Вартість харчування дітей у загальноосвітніх закладах Чернігова збільшиться з 9 до 12 гривень на день. При цьому батьки платитимуть 4 гривні, як і раніше, а ось міська влада замість 6 платитиме 8 гривень. Згідно з рівнем інфляції, який коливається від 20 до 40 відсотків, середня вартість основних продуктів харчування зросла. Тому і годувати дітей потрібно за новими цінами. Аби обговорити зміни у раніше затвердженому проєкті рішенні та щоб пришвидшити тендерні процедури закупівлі послуги з харчування дітей, чернігівський міський голова Владислав Атрошенко зібрав незаплановане засідання виконавчого комітету. При піднятті до 12 гривень 8 гривень буде сплачувати бюджет, 4 гривні буде сплачувати батьки. Оці додаткові 2 гривні – це в рамках бюджетних асигнувань, тобто ми вписуємося в те, що закладено в бюджеті. Ми вписуємося. Але де-факто живих коштів на це буде витрачено додатково приблизно 2 мільйони гривень. Пропозицію щодо нововведень надав начальник управління освіти міської ради Василь Білогура та пояснив, чим спричинене підвищення ціни за харчування. Якщо взяти, до прикладу, основну групу товарів, на основі довідок головного управління статистики в Чернігівській області можна порівняти. Середні ціни на свинину в лютому 2015 року складали 58 гривень 71 копійка, в липні 2016 року 71 гривня 3 копійки. До прикладу, ковбаси варені вищого гатунку, середні ціни в лютому 2015 року складали 74 гривні 68 копійок за 1 кілограм, а в липні 2016 року 91 гривня 62 копійки. Відбулося здорожчання від 15 до 25% на сьогоднішній день. І прийняття цього рішення, даного проєкту рішення, затвердження дозволить більш якісно і в повній мірі виконувати харчову норму на один день, на одну дитину. Тендер поки не провели для закладів освіти. Однак перед новою процедурою закупівлі потрібно визначитися з вартістю харчування. В межах міського бюджету збільшити її можна на 30%, зазначив під час обговорення секретар міської ради Віктор Бистров. Проте дане рішення змінює порядок організації харчування дітей. Тобто невідомо, хто наразі сплачуватиме за комунальні послуги. Василь Білогура пропонує таке. Там, де організація, яка стане переможцем в наданні даної послуги, буде сплачувати і комунальні послуги, тобто електроенергія, вода і опалення, які фактично споживаються цією організацією на сьогоднішній день. А на сьогоднішній день ці всі послуги сплачуються управлінням освіти. Ну, що створює певну колізію, хто має платити, як і за що. Щодо пропозиції покласти витрати за комунальні послуги на комунальне підприємство «Шкільне», керівник підприємства відповів. Ми маємо торгівельну націнку 45%, яка є гранична, встановлена у держадміністрації на продукцію власного виробництва і на продукцію супутніх товарів, продукцію з латка 20%. Якщо нам сприйняти цей пункт, це десь 800-900 тисяч на рік, тобто ми будемо в цьому році планово збитковими. Це важливе питання. Василь Олексійович правильно ставить питання про підняття, але якщо робити цю програму комплексно на майбутній рік, врахувати проєкт майбутнього року, попросити ОДА зняти торгівельну націнку, мінімальну, яку вони дають, тоді можна сплачувати. З цим погодився і мер міста Владислав Атрошенко. Він зауважив, що даний пункт проєкту рішення потрібно досконало опрацювати, тому запропонував присутнім на засіданні виключити його з плану та підтримати лише вартість харчування. Якщо брати логіку цих платежів комунальних, вона не вписується в логіку тендерних процедур і визначення переможців. Не факт, хто у нас буде переможцем. Якщо ми приймемо сьогодні, скажімо, затвердимо цей порядок, то де-факто вже ми покладемо обов'язки по сплаті комунальних мінус 900 тисяч на КП «Шкільне». А якщо воно не переможе в тендері, я пропоную тоді підтримати проєкт рішення цього, як рішення, за виключенням порядку організації харчування дітей в загальноосвітніх навчальних закладах міста і далі за текстом. Ми порядок виключаємо з цього проєкту. Приймається? Прошу підтримати. Наприкінці обговорення Владислав Атрошенко наголосив, що збільшення вартості харчування здійснюється лише за рахунок бюджету Чернігова.